30 червня по 2 липня у Харківському басейні «Локомотив» відбудеться літній чемпіонат України з синхронного плавання. Змагання проходитимуть за програмою чемпіонатів світу і мають стати для спортсменок своєрідною репетицією перед 16-тим чемпіонатом світу з водних видів спорту. Яскраве видовище за участі найсильніших синхроністок України зможуть побачити всі бажаючі харків'яни та гості міста. Федерація синхронного плавання запрошує вболівальників на трибуни басейну «Локомотив». Вулиця Котлова, 90. Вхід вільний.